Вітаю вас, друзі! Миру вам та добра! Сьогодні на каналі «Каталог воблерів» огляд коротенький та по суті на ось таку дуже гарну приманку. Цікаву приманку, якісну приманку та на перший погляд дуже перспективну приманку, якщо почитати ті цифри, які дає нам виробник. Це воблер від компанії, яка зазвичай давала нам дуже якісні приманки не за всі гроші світу. Компанія Yuzuri, яка є автором кількох воблерів-хітів світового рівня. Гарний виробник. Кілька місяців тому ми помітили, що на ринку України з'явилася та приманка, яка вже кілька років представлена у світі. Ми з друзями, маючи на увазі те, що підходить пора ловлі щуки на раків, замовили собі ось таких воблерів раків Yuzuri 3DB Crayfish 75 мм плавучість SS. Впевнено тонучі, 75 мм, коли на картинці дивишся на цю приманку, думаєш, о, буду використовувати і там, наловлю купу риби, і хай там один невеличкий гачочок, буде дуже багато покльовок, якщо навіть невисокий процент реалізації, все одно наловлю. Але не так сталося, як гадалося. Цей ролик називається «Розчарування року» не тому, що ми на чотирьох за більше ніж 2 місяці використання цієї приманки зловили мало риби, чи через те, що другу відкусило клешню щука, чи через витрачені кошти, чи ще через щось. Цей воблер став розчаруванням через те, що заявлення виробника майже не відповідають уявленню риболова, який читає ці заявлення. Дивіться, яка штука, друзі. Одразу вам показую, потім покажу, як грає приманка, потім розповім, чому її використовують, тягаючи по дну в усьому світі. Так, 23 грами дає нам цифру виробник, і це майже чиста правда. 23 цілих майже 0,35 грами. Гарна вага для розміру приманки в 75 мм. Але коли на пошті ви розпаковуєте посилку, дивитесь на цей воблер і думаєте, 75 мм? Хлопці, та ви серйозно чи що? Ви щось там нанюхались чи накурилися? Приходиш додому, береш тангенциркуль, заміряєш розмір цієї приманки. 75 мм. 75 мм. Версія плавучості SS. Повільно тонучий, я б сказав, S-очка, а не SS-очка. 75 мм, розумієте? Коли цей воблер ви кидаєте у воду і він планує до дна, ось ця рухома лопатка, вона відкривається і десь в такому положенні воблер падає, планує, тоне на дно. Тобто його реальний розмір більше 120 мм. І при тому, що він крепко розплесканий, він має високу парусність, невелику від'ємну плавучість. І як наслідок, не дуже впевнено пірнає. На невеликих глибинах, кадри, які ви тільки що бачили, це трошечки більше 1 метра глибини. І стояча вода у басейні. Через що можна сказати, що великі глибини, місця з течією, просто відпадають для комфортної ловлі на цю приманку. Ось така штука. З розмірами щось сильно помилився виробник. І як наслідок, з плавучістю цієї приманки помилитися ви, коли її будете замовляти. Добре, це такий момент. Є різні умови, не всі інші приманки ми кругом прям використовуємо, але якщо ви захочете потвічити цей воблер, якось не джиговими проводками проводити, там в рівномірочку, то треба, щоб у нього була якась, хоча б більш-менш гарна, хоч би трохи активна гра. Але насправді, ось вам кадри з басейну. Джигові проводки, рівномірні проводки. Якщо хтось вважає, що ця гра в принципі цікава, можете сміливо купувати цей воблер. Нічого нікому там, нікого не відмовляю. Особисто я, після того, як 2 місяці кидав цей воблер, і після того, як за 2 місяці отримав 2 холості покльовки на нього,
А на трьох моїх друзів було ще 5 холостих покльовок, і жодної риби ми не дістали. Зараз покажу більш детально вам гачок, як він сильно схований і як це не спасає, коли воблер вже точно в гіляках застряг. Зараз про це ще раз повім. То ви знаєте, приманка перестає здаватися перспективною. Вона дуже реалістично виконана. Безумовно, десь щось на неї зловити можна, але десь колись щось. Це не коса, це не гарно працюючий воблер по багатьом умовам, це не класно працююча джигова приманка. Це просто дуже така цікава штука, яка може бути придбана просто щоб була, щоб тішила око, але не як перспективний якийсь інструмент ловлі хижака. І це ми з друзями ловили в саму активну пору ловлі щуки на раків. Я сміливо поміняю ось цю приманку на пачку отакого оригінального силікону. Кому цікаво, можете писати в коментарях. Так, пірнає дуже повільно. Гри власної активної ніякої немає. Ці клешні, вони резинові. Вони доволі щільні, та як виявилося, це не перешкода для хижака. Зовсім. Клешню відрубала щука одна. Тобто за 2 місяці, якщо просумувати кількість наших рибалок, то можна сміливо сказати, що періодично кожного дня на різних водоймах нашої Дніпропетровської області ця приманка використовувалася і не принесла жодної реалізації. Один гачок, малесенький гачок, який дуже класно схований за клешнями, за корпусом тіла приманки. І ось такі петлі з тросика якогось. Реалізація нульова при такій кількості покльовок, яку я вам озвучив. Крім того, коли ви вже по-любому десь застрягне приманка в корчах, тому що ви її будете кидати здебільшого в корчі. Це її, напевно, основне ціль використання цієї приманки основна. Але якщо ви зачепилися вже в корчах, то коли ви відчепом стараєтесь відбити цей воблер петлями, які на відчепі, немає за що зачепитися. Один двійник і той дуже сильно схований. Коротше кажучи, я один раз зачепився, ну так конкретно, прямо в гіляки кидав, знімав відео, вам показував раніше на каналі, як його використовую, простукував усі прямо гілочки, ну і коротше відірвав. Хоча відчеп дуже крутий, і всі воблери до цього майже завжди я врятовував, тому що там трійники, петля чіпляється за трійник, і ти потім видираєш воблер. За цей воблер немає за що чіплятися, по суті. От така, друзі, штука. Що я вам ще хочу сказати? Така сама гаряча пора ловлі щуки на раків уже пройшла, але якщо вам потрібні раки, Baitbreeze SL Remix репліки на них, KTEC Crazy Flapper репліки на них, це те, що дуже класно працює. А це просто можна придбати заради цікавості, якщо комусь цього хочеться. А так нікому не рекомендую, тому що будете розчаровані так, як і ми. Нуль риби, реалізація з того, що ми змогли наковиряти, ніяка, ну просто ніяка, нульова. Гри толком немає ніякої. Ось, щоб ви розуміли, кадри з відео на каналах тих людей, які якби продвигають ці приманки. Цей воблер просто тягають по дну. І за рахунок своєї реалістичності він повинен виїжджати. От я таких умов, де за рахунок своєї реалістичності цей воблер дубаса щуку поки що не знайшов. І напевно вже особливо упиратися в нього не буду, тому що шкода свого часу. Просто шкода свого риболовного часу. Рибалок не так багато, як до війни, до пандемії. Хотілося б частіше на них бувати, а тут витрачаєш час і не отримуєш ніякого результату. Є ще один момент, за який мені 100% ви напишете, друзі. Можна додати додаткову огрузку. Але пробували ми це теж.
І нічого не змінилося. Міняю на пачку SL Remix або на пачку Crazy Flapper. Миру вам та добра. Сподіваюся, що зекономив ваші кошти від даремного придбання цієї приманки.